Любий, їхатимеш додому, купи хліба, будь ласка. Сина, я картоплі насмажила, може заїдеш до нас в обід? Братику, хочеш новину? Ти скоро станеш дядьком. У мене 2 смужки на тесті. Кіт, ми ще півгодинки з дівчатами в караоке посидимо. Забереш мене через годинку, коханий? Ми знали тільки таке життя з вами. І ми не хотіли іншого. Але воно увірвалося в наші будинки, і ви пішли з них. Пішли для того, щоб вам було куди повернутися. Ми пишаємося вами. І заново закохуємося в вас. Наші чоловіки, наші татусі, наші сини, наші хлопці, наші козаки, наші супергерої. Наші дівчата та наші супергероїні. Ви крутіші за людей, павуків і бетменів, тому що ви справжні. І у кожного з вас є суперсила. Це наша любов. А коли так багато людей тримають один одного за руку, не даючи іншому впасти та пропасти, коли сила роду та предків прокидається в нас, коли на кожного з вас чекають, коли кожна з нас чекає. Чекає однієї єдиної фрази. Ми перемогли, рідна. Я повертаюсь. Хліба купити?